Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. Варварівське міст в аварійному стані. За різними експертними оцінками, він може функціонувати в звичному режимі до 10 років. А може зруйнуватись від землетрусу, якщо його амплітуда сягатиме 8 балів. Про це сьогодні йшлось під час презентації проєкту ремонту та реконструкції переправи, яка відбулась в облдержадміністрації. Тендер на проведення ремонтних робіт виграло Київське товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Транспроект». За їх експертизою, опори мосту здатні витримувати навантаження транспортом. Втім, минулого року міська влада замовляла експертизу в Українському інституті будівельних технологій, науковці якого присвоїли переправі 5 клас небезпеки. Вони предварительно дали висновок, ісследували мост і дали висновок, що мост відноситься к 5 класу. Тобто, либо аварійний, либо непрацездатний. Вони попередньо дали висновки і досліджували міст. І дали висновки, що він відноситься до 5 класу. Тобто, або аварійний, або непрацездатний. Висновків у нас не було та заключень. А скільки років цей міст може простояти? Ми так розуміємо, якщо він непрацездатний або аварійний, це означає, що треба щось негайно робити. На сьогоднішній день був проведений тендер на розробку ПКД, проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисної документації. Організація провела свої доповнительні дослідження, обнаружили ще ряд проблем. Організація провела свої додаткові дослідження, виявили ще низку проблем. Встановили, що опори ще міцні, ще можуть простояти. Та запропонували три варіанти. Або ми залишаємо ті ж самі опори, ремонтуємо просто сам міст та під'їзні шляхи до нього, збільшуємо міст, збільшуємо його пропускну здатність до 4 смуг – це другий варіант. І третій варіант – повністю будівництво нового мосту. Більш докладніше про це вже о 19-й, ну а ми продовжимо. У Миколаєві за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні презентували результати 11-місячного проєкту «Посилення організаційної спроможності центрів надання допомоги учасникам антитерористичної операції». До заходів долучились соціальні заклади міста та 7 районів області. Сергій Коробов – колишній учасник антитерористичної операції. Він один із перших прослухав лекції проєкту та й сам став куратором. Цей проєкт був цікавий тим, що тут якраз юридична підтримка, оскільки, по суті, людина повертається і вона залишається зі своїми проблемами. І все, чому я міг їх навчити, це, скажімо так, подихай, погаси свій гнів. У такому плані. Зараз цей проєкт дав справді серйозну зброю, коли людина може, і це її право. На засіданні круглого столу учасники проєкту обговорили основні напрямки роботи та підбили підсумки своєї діяльності. Такі дві основні лінії – це підвищити правову грамотність самих учасників АТО про те, які у них є права, які у них є пільги, як вони їх можуть відстоювати та підвищення рівня знань і навичок у співробітників соціальних служб, управління соціального захисту, центрів зайнятості, тобто ті, хто безпосередньо з ними працює, і ті, хто їм допомагають у вирішенні їх складних питань. У рамках проєкту юридичні консультації отримало 107 учасників антитерористичної операції. Коли вже починався тренінг, ми розпочали розповідати, що є у вас пільги, у членів сім'ї є пільги, у дітей, у діточок, також при вступі, наприклад, до вищих навчальних закладів, вони про це не знали. Потім вже після тренінгу вони залишилися довольними. Чому? Тому що ми ще надавали методичну допомогу, брошури, листівки, куди звертатися з приводу захисту їх прав. Результати засідання і основні проблеми та ідеї, що виникли під час проєкту, затвердили документально. Ось таку резолюцію підписали учасники круглого столу по його завершенню. Текст ще не кінцевий, він буде змінюватися протягом 3 днів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 4 липня, в Україні відзначають День судового експерта. Наша знімальна група завітала до Миколаївського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України, аби дізнатись про роботу експертів. Денис Шевченко – завідувач сектором дослідження зброї. Роботою правоохоронних органів зацікавився в шкільні роки, а в експертно-криміналістичному центрі працює з 2010 року. У колекції центру 141 екземпляр вогнепальної та 41 екземпляр холодної зброї.
Ця колекція була сформована з місць нерозкритих злочинів за рішенням суду. Для чого ця колекція функціонує у нас в Миколаївській області, в нашому центрі? Для того, щоб коли приходять ті чи інші патрони, вилучені з місць оглядів пригод, з різних там слідчих дій і за різних обставин, приходять до нас на дослідження ці патрони, завдяки цій колекції ми ці патрони можемо відстріляти. Дивимось відповідність калібру. Тобто, якщо це дев'ятка ПМ-овська, значить беремо ПМ під дев'ятку і з нього ж стріляємо. Таким чином криміналісти перевіряють, чи є предмет боєприпасом. Денис каже, найголовніше в його роботі – увага. Саме важливе – це внимання. Найважливіше – це увага, тому що зброя часом приходить і заряджена, ті ж патрони з різними ознаками корозії, багато чого іншого. Тобто тому, коли стріляєш, техніка безпеки перш за все. У колекції центру є зброя з незвичайною історією. Хромірований автомат Калашникова. Хромований автомат Калашникова. Він ще, скажімо так, до мене. До того, як я прийшов у 2010 році, може рік 2005, миротворці в Україну привозили по частинах даний автомат. Все було абсолютно окремо, розкладено по сумках. У підсумку знайшли одного, потім почали переглядати всі інші речі і виявилося, коли вже всі деталі зібрали докупи, вийшов ось такий ось автомат Калашникова. В експертно-криміналістичному центрі 9 відділів. Серед них хімічні дослідження. Сюди направляють речовини та об'єкти із підозрами на вміст наркотиків. Лабораторія обладнана сучасним аналітичним обладнанням, яке дозволяє провести аналіз, в першу чергу, наркотичних засобів. Це основний об'єм, чим займається хімічна лабораторія. Виявити в об'єкта дослідження наявність наркотичних засобів, встановити їх кількість. У криміналістичному напрямку працює лабораторія біологічних досліджень. Наші основні напрямки – це вбивство, зґвалтування, розбійні напади, встановлення неопознаних трупів. Тобто ця лабораторія, в якій ви знаходитесь, скажімо так, це є серце, оцей прибор – це є серце цієї лабораторії, тобто він відповідає за те, що він аналізує генетичний код людини, який для кожного живого організму, який існує на планеті Земля, індивідуальний. Ми цей код встановлюємо, досліджуємо речові докази, встановлюємо на них генетичні ознаки та їх порівнюємо. Тобто наша експертиза є 100% доказовою. Микола Костенко в центрі працює 8 років. Будучи студентом, проходив тут навчальну практику та каже, зрозумів, що це його покликання. Сьогодні за допомогою лабораторії розкрили справу вбивства людини. Можна трошки так похвастатись, навіть сказати, що процентів 50 злочинів розкривають саме експерти. Тому що, якщо злочин не розкрили по гарячих слідах, то все, що ізимається на місці злочину, експерти також виїжджають туди, досліджують. І саме експерти виявляють не тільки генетику, відбитки пальців виявляються, виявляються ті ж самі сліди, взломи в сліди, виявляється генетичний код. Ну так, це буде правда, якщо скажу, що процентів 50-60 злочинів розкривається саме тут. Миколаївський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України працює за 38 напрямками експертиз. У день професійного свята для дітлахів співробітників організували екскурсії лабораторіями та розважальну програму. Валентина Гурова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00. Тож не пропустіть і до зустрічі.